Всім привіт! Це щоденник зимової олімпіади в Пхьончхані на експорті. І сьогодні розпочався останній тиждень ігор в Кореї. Для України понеділок був особливо приємним, адже саме сьогодні нагороджували нашого олімпійського чемпіона, фрістайліста Олександра Абраменка. До вашої уваги те, як його зустрічали напередодні в Олімпійському селищі, ну і, власне, сьогоднішня церемонія нагородження. Олександр Абраменко отримав свою нагороду з рук президента Національного олімпійського комітету України, також олімпійського чемпіона Сергія Бубки. Наш переможець в змаганнях з лижної акробатики виглядав надзвичайно щасливим, що не дивно. А потім, тримаючи руку на серці, слухав гімн України на честь свого тріумфу. Слідом за українським фігуристом-одиночником Ярославом Паніотом і наша танцювальна пара не зуміла пробитися в свій другий змагальний день. В понеділок Олександра Назарова і Максим Нікітін отримали 57,97 бала за підсумками короткої програми та зупинилися за крок від кваліфікації в довільну. Український дует посів 21 місце, натомість далі проходили 20 кращих пар. Після свого виступу Олександра та Максим не приховували задоволення від прокату та дебюту на Олімпіаді, а на запитання про суддівство відповіли лаконічно: «Наша справа кататися, а суддів судити». В середу 21 лютого в Пхьончхані з короткою програмою виступить українка Ганна Хниченкова. Сьогодні ми поговорили з дворазовим учасником Олімпійських ігор, екс-фігуристом Антоном Ковалевським. Ми попросили його проаналізувати виступи наших представників фігурного катання на іграх у Пхьончхані. Тільки для вас це стало удивленням, хоча для мене це було меншим удивленням, ніж, мабуть, для всіх інших, тому, оскільки я з ним працював у минулому році і знаю, що можна від нього чекати, чого не можна чекати. І касаємо його виступлення, конечно, так вкратце, жалко, что все получилось именно так, потому что парень с невероятным потенциалом и, скажем так, наверное, в Украине таких парней, наверное, еще пока не было. Ну, это так вкратце. У него присутствуют уже достаточно долгое время проблемы в психологии, касаемо стартов именно. Да, вообще как бы по жизни вроде все нормально, то есть на тренировках все может быть нормально, хотя тоже бывают пробелы. Ну а вот именно старты, это парень обычно старт плюс, но если что-то как бы где-то там его гложет и что-то ему не нравится, то это может быть провалом. Что собственно и получилось, что собственно уже он второй раз показал, к сожалению. Вот, но опять же таки подчеркнул, я думаю, что это проблема психологии. И ему нужно что-то прежде всего менять в себе. Абсолютно верно, этот элемент называется четверной флип, который действительно выполняет в мире недостаточно малое количество людей, можно там на пальцах руки пересчитать там, или рук. И владеет он этим как бы, элементом достаточно хорошо, но в этом сезоне он показывал его, ну я беру в целом сезон, он показывал его на соревнованиях, то есть уже вроде можно считать, что он у него есть, но опять же таки на серьезных соревнованиях, как чемпионат Европы, как Олимпийские игры, как чемпионат Украины, не получился он. То есть это говорит о том, что не владеет он им на 100%, к сожалению. Поверхностная спокойность не всегда, как сказать, показывает то, что происходит у человека внутри. Он может быть на самом деле очень спокойный сверху, а внутри там какие-то в страсти, поэтому нельзя ценить по оболочке. Вот это нужно достаточно хорошо знать его, чтобы понимать, что происходит. Да, он был спокойным, да, он был, скажем так, самоуверен. И что вселяло надежду. Вот, но, к сожалению, оказалось, как оказалось. Касаемо танцев на льду, это, если честно, такая отдельная стихия для меня. Это, я считаю, отдельным определенным видом фигурного катания, потому что там не все как в остальном фигурном катании, там
есть определенные политические моменты, которые никак нельзя обойти. Вот. Чего нету в такой степени в других видах фигурного катания. Поэтому мне сложно судить, что конкретно там произошло у наших ребят. Сложно сказать, что технически было у них неправильно. Хотя выглядело все достаточно вроде бы неплохо. Не только для меня, наверное, для всех тоже. Я тоже удивился, если честно. И ребята, судя по Kiss and Cry, тоже получили очень шок, скажем так. И тренера тоже были удивлены. Что повлияло на это? Я думаю, опять же таки, проблему нужно искать не только в их катании там, или там, в исполнении каких-то определенных элементов. Нужно брать в целом сезон, анализировать его. В целом брать рейтинг брать спортсменов. Нужно брать соотношение катания этой пары и остальных пар. Потому что у нас есть очень хороший пример, даже бывший украинский спортсмен, который сейчас катается за Польшу, Максим Сподарев, показал, в принципе, достаточно успешный результат за Польшу, катаясь 14-й. Вот, что они как бы друзья там, я понимаю, между собой, и один там, а один нигде. Вот, это тоже очень странно. Я думаю, что нужно плясать от федерации, от спорта в стране. Отсюда, наверное, нужно начинать. К сожалению, в танцах на льду именно... Наверное, так и есть, да. Если в одиночном катании я могу, с вероятностью на 90% сказать, что да, этот спортсмен показал все, что мог, там, может быть, где-то ему могут зажать оценку, могут зажать где-то компоненты и т.д. и т.п., то в танцах нет, абсолютно все иначе. Понеділок, 19 лютого, це день, коли в Пхьончхані розігрували найменше комплектів нагород за час ігор. Всього 3. До вашої уваги імена усіх олімпійських чемпіонів сьогоднішнього дня. Перші медалі на Олімпіаді сьогодні розіграли бобслеїсти. В змаганнях чоловічих двійок у підсумку аж 2 чемпіони – екіпажі з Канади та Німеччини, які показали ідентичний час. Третє місце на п'єдесталі зайняли латвійці. Норвежець Хавард Лоренсен виграв олімпійське золото на дистанції 500 метрів. Це ковзанярський спорт. Олімпійський чемпіон показав час 34,41 секунди. Це новий олімпійський рекорд. Срібло у ковзанярів-спринтерів виграв південнокорейський спортсмен Ча Мін Гю, а бронзу – китаєць Гао Тіньюй. Останній вид олімпійської програми сьогодні відбувся у стрибунів з трампліна. Норвежці вперше в історії виграли командний турнір. Срібло дісталося стрибунам з Німеччини, а бронза – полякам. На Олімпіаді в Пхьончхані виявлена друга позитивна проба на допінг. Тепер все серйозніше, ніж в ситуації з японським шорт-трекістом, адже на вживанні заборонених препаратів спіймали медаліста ігор, керлінгіста Олександра Крушельницького. Ускладнює ситуацію те, що цей призер представляє олімпійську команду атлетів з Росії, яку дуже серйозно перевіряли перед Олімпіадою і масово відсторонили дуже багато спортсменів. Уже відкрито і пробу А, і пробу Б Крушельницького. Говорять, що в нього знайшли мельдоній, а 20 лютого справу Олександра вже розглядатиме спортивний арбітражний суд в Лозанні. Про можливі санкції щодо самого спортсмена та всієї команди Росії поки говорити зарано, можливо, вердикт оприлюднять у вівторок, коли очікуються результати проби Б. Нагадаємо, що Крушельницький разом зі своєю дружиною Анастасією Бризгаловою здобув бронзу в змаганнях змішаних пар. Ця медаль стала першою для Росії в історії олімпійських виступів керлінгістів з цієї країни. Збірна Норвегії утримує лідерство у медальному заліку. Здобувши 2 золота в понеділок, норвежці встановили національний рекорд за кількістю нагород на зимових олімпіадах. Тепер у них на загал 28 медалей. Німці – другі. Вони теж досягли показника в 2 десятки нагород. Україна залишається з однією золотою медаллю Олександра Абраменка, але тепер уже йде на 18-му місці. Поляки, з якими ми ділили цю позицію напередодні, вийшли на чисте 17-те місце після медалі у командних стрибках з трампліна. У вівторок на іграх в Пхьончхані розіграють 5 комплектів нагород. Українці виступатимуть в біатлонній змішаній естафеті та у лижному двоборстві.
В біатлоні вболіватимемо за Юлію Джиму, Ірину Варванець, Дмитра Підручного та Артема Приму. А в лижному двоборстві триматимемо кулаки за Віктора Пасічника. Медалі розіграють в змаганнях фігуристів, танцювальні пари виконують довільну програму. У фрістайлі жінки виявлятимуть найсильніших у лижному хавпайпі, а в шорт-треці також жінки бігтимуть естафету на дистанції 3000 метрів. На сьогодні це все. Залишайтеся з нами. Попереду іще цілий тиждень зимових Олімпійських ігор. Ну а більше читайте, як завжди, на сайті xsport.ua. Бувайте!